Що ж, давай я тебе представлю нашим роботягам. Значить, тут у нас сидить вельмишановний Сашко Плачков, також відомий як напівпрофесійний всеукраїнський кінокритик, який може дуже багато чого розповісти цікавого про кіно, який освічений дуже у книжках, що стосується фантастики, особливо темної фентезі і тому подібної літератури. Ну і просто цікава людина з Одеси, яка, в принципі, за словом, в кишеню не лізе. Розпочнемо із того, як ти ся маєш. Доброго вечора, шановний конфліктний, безконфліктний Василь Павлюк. Маюся добре. Як почуваються шановні громадяни Львова? Непогано. От якщо ти вже так запитаєшся, то я от доходжу до кінця першого тому Лавкрафта. І якраз Ого! хотів на цю тему трошки з тобою поговорити, тому що останній раз, що ми з тобою спілкувалися, то ти так трохи мені цікаві фішки розповідав був про Лавкрафта. І, в принципі, заохотив мене дізнатися більше про цього персонажа у серіалі тому «Справжній детектив». От, і тепер, коли я вже щось трошки про нього знаю, мені, думаю, буде цікавіше вже з тобою про це розмовляти. Зі своєї сторони маю що додати. І знову ж таки, знатиму вже, що тебе випитувати більше, бо тоді ти так спілкувався, начебто, з аматором. Ну, а тепер я вже напівпрофесійний томник перший. Ну, а зараз ти просто вирішив мене знищити. Ти Ні, підготувався ні, до ні, ні. Ну я такого типу факту. підготувався, та. Мені просто цікаво, бо ти ж теж, я так знаю, починав Лавкрафта читати, чи ти там багато навіть прочитав, можливо, я вже не пам'ятаю, ми з тобою десь літом зв'язувалися, трошки срач мали на рахунок того. Я взагалі вийшов на Лавкрафта завдяки Стівену Кінгу, тому що Стівен Кінг вважає Лавкрафта своїм вчителем, своїм начебто ідеологом. Він багато чого взяв у Лавкрафта, дещо вдосконалив, дещо залишив як є. Але Лавкрафт, він начебто такий спадок має більший, ніж він написав насправді. За ним є такий парадокс. Враження, А які він справив на людей удачі більше, аніж те, що він те, що насправді вичудив, так? так. Можу Тому що частково погодитися, так. багато людей, особливо якось така нова хвиля популярності пішла у Лавкрафта останнім часом. Оце, до речі, такий нюанс, який би мені хотілося от з тобою обговорити. Бо я от кожного вечора сідаю, лягаю, точніше, прочитати якусь нову главу. І я якось так задумався, що чи це оцей такий нюанс, коли ти купляєш синю машину і ти починаєш бачити більше синіх машин навколо тебе. Чи тут дійсно сталася якась нова епогея з Лавкрафтом? І от я собі пробував дати якесь пояснення, що такого трапилося в 2020 році, особливо за час карантину, що про Лавкрафта просто куди я не гляну, YouTube всюди пропонує, кожен другий просто пробує зняти якийсь новий нюанс по Лавкрафту. І всюди просто Лавкрафт, Лавкрафт, Лавкрафт. В тебе є якісь пояснення для цього? Тому що я собі так думав, що можливо вийшов термін авторського права, оце є якісь 74 роки, чи скільки має пройти після смерті автора, для того, аби вся його творчість вільно йшла у як народне придбання. Можливо, це теж має дуже такий великий акцент, але для мене це теж залишається досить великою загадкою, тому що є набагато талановитіші письменники в жанрі жахів. Я вважаю, наприклад, того ж самого Стівена Кінга набагато талановитішим за Лавкрафта. Ти знаєш про моє відношення до Стівена І при Кінга, так? всьому моєму відношенні до Стівена Кінга, Стівен Кінг точно не мій письменник. Є речі, за які його можна поважати, є речі, від яких у Стівена Кінга ти відчуваєш дуже велику фрустрацію.
не без цього. Але з чим пов'язаний такий зараз? Фрустрація це. Фрустрація – це ефект, який з'являється, коли твої очікування не А. співпадають з кінцевим результатом. Ну, це, в принципі, в Лавкрафта є таке. Я от з цим. Лавкрафта це ще більш є, ніж Стівена Це Кінга. просто жах. Але оце такий нюанс, я би хотів тобі такі от своє кінцеве враження. Ну, передкінцеве, після прочитання першого тому, можна вже так сказати. Коли ми з тобою літом спілкувалися, я тоді тільки купив, був той том перший, і ти мені порекомендував був не втрачати час, начебто, на Лавкрафта. Так. І дуже довгий час я, напевно, ну, чверть, а то й більше книги читав. І після кожного оповідання наступного в мене в голові вічно нагадувалися твої слова, що хлопче, слухай, закинь цю ідею, він не пройшов перевірки часом, неможливо читати. Пояснюю для тих, хто не знає, просто не стикався ніколи з оповіданнями Лавкрафта. Він все оповідання створює зав'язку події. Під кінець різко відбувається якийсь хороший, якісний кульмінаційний момент, який тут же ж не набравши величезних якихось оборотів, обривається. І він тебе залишає з тим, ну все, кінець. Цьому герою прийшов кінець, той герой, можливо, врятувався, дуже рідко врятувався. А так зачасту, ну, людина стикнулася із несусвітнім злом, людина не може йому протистояти. Так. На цьому я з вами прощаюся. Читайте наступне оповідання. І оце насправді дуже сильно виморожувало. Але пройшов якийсь отакий, я би сказав, період прививки до Лавкрафта, коли ти вже читаючи нове оповідання, перестав очікувати розвитку оцієї кульмінації. І я почав звертати увагу більше на якісь ось такі от описи місцевості, описи, як думає персонаж, і от якісь от такі от нюанси, знаєш, це не є червона лінія, але якась така бурячкова на фоні лінії розвитку, і от за нею відслідковувати. І знаєш, після того я влюбував собі не одне оповідання, яке мене дійсно захопило. До сих пір пам'ятаю, я не пам'ятаю, як воно називається, але от мені картина, як головний персонаж пливе на кораблі у якусь уже, йому відомо, що це вже його кінець, і це його остання подорож. І от наскільки красиво описує Говард оці от навколо, де стоять колони римських часів. Як море йде у якусь вічність, і там десь вдалеці, можливо, можна зауважити водопад. І от він наскільки це красочно описує, що чесно, я собі почав нотувати для власних якихось таких от зарисовок написів. Таку чернетку, знаєш, яку можна потім використати. І от по ці от дії, ну, мені дуже сподобалося. І плюс після того, в принципі, були оповідання, це, напевно, буде звучати дивно, так як Лавкрафта в першу чергу ти очікуєш, читаючи, пізнати жах і стикнутися із жахом. А от мені найбільше, напевно, сподобалося оповідання, де я би сказав, уже кінгський жах, тобто жах, який приходить найдужче не від якоїсь подойбічної істоти, з якою неможливо дати раду, а від самої людини. Що сама людина на цій планеті творить більший жах, аніж те, з чим поодинокі персонажі іноді стикаються. І от там я собі особливо влюбував про події Великої війни, ну, нам вже відомої як Першої світової, там просто він ще не знав. І там, можливо, ти читав це оповідання про німецький підводний човен. Так, якщо я не помиляюся, потім було стикання з Дагоном. Да. Там, по-моєму, Так. не Дагон, але можливо і Дагон. Я не пам'ятаю. От він в ті підвали не зрештою потонув і виплив, начебто, у відкрите море в кінці кінці. Та.
Взагалі, ти дуже цікаво так розписав свій спектр відчуттів від початку до кінця, з моменту, як ти відчував таку лайтову фрустрацію, і потім вже що схоже на задоволення. Це можу пояснити тим чином, що спочатку ти підійшов до читання Лавкрафта як сучасний читач, тобто читач, який очікує, що за кульмінацією повинна бути розв'язка, перед кульмінацією повинен бути якийсь конфлікт. І ти починаєш читати Лавкрафта за своїм якимось бекграундом, за якимось своїми правилами. Але з Лавкрафтом це не працює. Так само, як це не працює з багатьма письменниками, які не люблять, щоб ти підходив зі своїм якимось досвідом до їх творінь. Коли ти вже почав грати, це тобі начебто Лавкрафт каже, що грай по моїх правилах. І ось коли ти почав грати по його правилах, все стає наче добре. Так. Ось Стівеном Кінга можна підходити з багатьох різних сторін. І це буде різний такий досвід, тому що багато хто приходить до Кінга з різних причин. Хтось отримати жахи, хтось побачити ось істинну природу людини. І, до речі, ти дуже круто аналогію провів між Лавкрафтом та Кінгом. Головна різниця між ними в тому, що Лавкрафт показує ірраціональний страх, а Стівен Кінг людський, природній страх. Для Стівена Кінга це усі ті жахи, які з'являються і являються ірраціональними в нашому світі, вони основний художній засіб, який використовується, от саме ті жахи як художній засіб, щоб показати насамперед людину в стані цього жаху. А Лавкрафта цікавлять інше питання. Його цікавить саме природа цього ірраціонального страху. Людина для нього стає вже на другому місці. Оце, мабуть, головна різниця між вчителем та учнем. А от якщо вже зачепили Кінга, бо я маю про нього враження, мені здається, ми вже не раз це обговорювали. У мене просто така, ну якщо то можна назвати, дитяча травма, коли на першому курсі я приїхав до університету, і в мене перші 2 місяці не було інтернету. Я тоді, в принципі, для себе і відкрив чтиво як заняття таке, яке от душевно тобі доставляє якісь радощі і комфорт. Я пам'ятаю, я тоді купив, бо я наслуханий був Кінгом, просто батько жаху, неймовірно. А я, в принципі, ну як і багато українців, напевно, всі українці з жахом не знайомі, в принципі, книжковим. От, і я взявся читати Кінга. Ну і що ж мені? Та я купив зразу такий Томас, знаєш, під куполом його, де там щось біля 1300 сторінок, чи, ну, в всякому випадку, десь 1100, ну, точно понад 1000 сторінок. Я взявся його читати, і от до останньої глави я просто читав, я був натхнений, мені подобалося, воно шикарно йшло. І коли доходиш до розв'язки, ти ж, коли читаєш, ти весь час пробуєш відгадати, як це все може розв'язатися, так чи інакше, свідомо, несвідомо, в тебе в голові якісь події, як би це могло розв'язатися. І я вже і то думаю, і то. І от десь так пам'ятаю, на сторінці 900 і в мене закінчуються будь-які ідеї, як би це можна було розв'язати. І я в цей момент думаю, чорт забирай. Кінг дійсно, от батя жахів, враз от зможе розв'язати отаку от зав'язку його хоча би якось. І десь там на тисячній сторінці у мене перший раз проскакує така думка. Зараз вмішається якась потустороння сила, яка просто оце все нарішала, знаєш. І я зразу відкидую цю ідею, тому що ну це примітивно, по-дурацькому, знаєш, взагалі не цікаво. Ну і закінчується все тим, що місто насправді накрили інопланетяни куполом, які розважалися із людьми, паралельно із тим, начебто, як діти людські розважаються, коли топчуть мурашник. І попри те, що ідея, начебто, мораль була цікава для того, аби навчити дітей не товкти мурашників в дитинстві,
Але ну, це було наскільки глибоке і сильне розчарування, що мені тоді Кінг дуже сильно остогид. Я йому, правда, давав ще другий шанс прочитати «Темну вежу», але мені дуже не склалося на ній, тому що читаючи третю книжку, мені дуже остогидла сама подача Кінга. Там, якщо от мені правильно пам'ятається, якісь такі спогади є про третю книгу, там якийсь уже пішов стімпанк чи щось подібного, якісь ведмеді роботи, які з якими там стикнулися. Ну і коротше, я зробив паузу, і під час цієї паузи я зловив спойлер від своєї подруги, чим закінчиться серія книг «Темної вежі». І після цього мені просто Кінг для мене став закритим письменником. Та, я пам'ятаю твої спогади про «Під куполом», потім ти про «Темну вежу» розповів. І, до речі, я познайомився з «Темною вежею» вже після твого рев'ю на цей цикл книг. І я теж десь так само зупинився після третьої книги, можливо, трошки далі за тебе. На початку четвертої я зупинився, коли вже почалися спогади про дитинство цього Роланд, чи звали Головний герой. головного Роланда, так. Так, я пам'ятав всі ці елементи стімпанку. Там був цей поїзд великий, Блейн, якщо ти до цього доходив, Блейн Я там його якраз був. зачепив, бо десь там я був і з Так, мене так, так. вистачило. І я можу сказати, що «Темна вежа», вона начебто й непогано написана, але ось ця така головний бзик Кінгу полягає в тому, що коли він пише щось велике, він дуже розслабляється на різну воду і на такі подробиці, які начебто не потрібні. І цим грішать навіть його такі найкультовіші романи, як «Воно», чи там що там у нього є. Так, це не якось не пригнічує їх культовий статус, але це ніяк не віднімає недоліків цих книг. А ти «Сяйво» і «Доктор Сон» читав? Мене зараз можуть побити фанати книжок, і вони вважають, що книжки кращі за екранізацію. Я тільки дивився екранізацію Кубріка «Сяйво». Я дуже люблю фільм «Сяйво». І я дивився «Доктор Сон», який для мене однозначно не стає в один ряд з «Сяйвом», з оригіналом, але це таке непогане продовження, такий непоганий роздум щодо того, що могло статися після подій в Оверлуті. Воно краще продовження, аніж воно 2. Воно, перша частина, набагато краще за другу частину. Ні, це Друга так. Я маю на частина. увазі «Доктор Сон» чи краще продовження для «Сяєва», аніж воно 2, продовження для воно. Так, а вже ж. Для мене досить таким непоганим фактором являється те, якщо продовження може бути досить таким самостійним і спокійним для сприйняття без першої частини. Якщо фільм сам по собі має цінність і без якогось бекграунду лиця першої частини, тобто воно досить сильне і без цього, то це йде на користь картині. Воно два взагалі не може ніяк сприймати без першої частини. А «Доктор Сон» спокійно можна. Так, ти отримуєш зовсім інші враження, якщо ти будеш знати першу частину, будеш знати, від чого все це пішло. Але думаю, що люди, які не дивилися «Сяйво» і почали своє знайомство з «Доктором Сном», то цілком їм картина може сподобатись. А як тобі загалом Кінг? Бо ти так розпочав із того, що ти, в принципі, я так зрозумів, теж невеликий любитель Кінга. З Кінгом дуже така крута історія, що
В нього непогані маленькі розкази. Він взагалі починав в дитинстві як письменник в жанрі розказу. Розповіді. І як там назвався його перший хлопець, який риє могили, чи щось таке, чи там хлопець, який впав в колодязь, там щось таке було. Я пам'ятаю, непогано таке було. Тобто його маленькі речі, такі як Shawshank Redemption, потім по якому був знято це епохальне кіно, яке вважається Неправильно шедевром. переклали. Мені тепер Так, кожного зовсім, разу, зовсім. коли я чую про втечу із Шоушенка, я згадую це, я дивився огляд до фільму про те, що якби його переклали правильно, він, по-моєму, якось там російською, я пам'ятаю, «Искупление Шоушенка», так? Так, Звучить. так, От, так. то фільм зовсім по-інакшому себе відкриває, якщо дивитися його зі сторони, боже, як «Искупление» буде українською. Зараз Коротше, не підскажу. пишіть в коментарях, як воно буде українською. Шановні філологи, допоможіть нам, будь Так, будь ласка. ласка, ми не освічені інженери. Так от. І, блін, я, чесно кажучи, після того, як подивився відео про чому це «Искупление» Шоушенка, а не «Втеча» із Шоушенка, і я цей фільм відкрив для себе зовсім з іншої сторони. Бо ти Що він коли... насправді не про втечу. От-от-от, Він що... про те, про внутрішній стан людини, і там дуже багато таких смислових постаментів, один з яких це гратова людина, чи як правильно сказати. Як він? Пам'ятаєш, там був персонаж бібліотекар. Та. Звичайно. І він не зміг жити нормальним соціальним життям після того, як його випустили. І це для мене просто настільки сильна драма, я Та. навіть уявити не можу. От поставити себе на місці тієї людини, це дуже страшно. І це така другорядна лінія в цій картині, але вона така Але лейтмотивом так. проходить через всю картину. Так, велике кіно. Кожного разу, якщо ти починаєш його, з ним є така магія, якщо ти десь відривок починаєш дивитися, ти вже додивишся це кіно до кінця, тому що воно взагалі не просідає. Я от ніяк не зберуся. І Ти так. якщо повертаючись до самого Кінга, Шоушенк Редемпшн — це маленька розповідь, по якій зробили велике кіно. І потім Френк Дарабонт зробив ще «Зелену милю», яка теж, якщо я не помиляюся, являється маленькою розповіддю. Тобто є така такий прикол з Кінгом, що коли маленький хронометраж, він його цінує і він його юзає по максимуму. А коли він знає, от я зараз напишу великий роман, то я напишу там про все-все-все, про такі дрібниці, які навіть не потрібно читачу. Якщо там якийсь герой пішов там до туалету, я розпишу в усіх подробицях, що він там робив, скільки сітів, що він робив. Так, і це є воно також, його романі, одному з найголовніших романів його. Це все є в нього. І через це я не можу сприймати Кінга як свого письменника. Але останнє, що я прочитав повністю Кінга, це був його роман, один з останніх. Він називається українською «Возрождение», «Відродження». Відроджень. «Відродження». І він там розмірковує на тему смерті та безсмерті. Треба ще ж мати до уваги, що Кінг вже не молодий, його зовсім інші теми цікавляться. Він зараз би не написав нову темну вежу, чи якісь там, Ну та там не така знаю, новий воно. юнацьке бажання в подорож і так далі. Все таке. Скільки йому вже І в років, цьому до речі? романі
За 70. За 70, бо я от здивувався був, коли ходили на Воно 2, і він там в тому магазинчику появляється, начебто, як продавець. І так ось, повертаючись до відродження, це начебто, знаєш, такий звичайний середній роман Кінга, середньостатистичний роман Кінга, з усіма його улюбленими штампами. І ти розумієш, що цей герой це така сукупність якихось ознак, що вже були раніше в якихось його романах. Тут якийсь конфлікт, який начебто вже десь з'являвся. Але коли доходиш до кінця, там трапляється така ж сама діч, як його в інших романах. Тобто, знаєш, якась такий поворот, але начебто за ним нічого нема. А потім я через деякий час зрозумів, що в цьому повороті він повернувся до цього ірраціонального, про що писав Лавкрафт. Він зробив останні сторінки цієї книги в дусі Лавкрафта. Начебто, знаєш, Кінг на пару хвилин вийшов, зайшов Лавкрафт і вирішив дописати в своїй манері цю книгу. І я можу сказати, що коли ти сприймаєш це через деякий час, те, що начебто було таким поганим і дешевим прийомом, здається тобі так, як таке дань поваги до свого вчителя, щось таке. І я більш сприймав такі позитивному джерелі відродження Кінга. Але точно теж не назову його своїм таким романом, який би мені сподобався. Є такі речі, про які ти не можеш сказати, вони подобаються тобі чи ні. Знаєш, це якось фільми про жахи війни. Це кіно справляє враження, але ти не можеш після перегляду, коли у тебе ком в горлі, сказати, кіно подобається тобі чи ні. Ось я Та я пам'ятаєш, як ми розумію про що ти. пам'ятаєш, вийшли після сеансу кіборгів. Я дуже пам'ятаю цей момент. Ти був Кіборги. А, кіборгом, український да. оцей наш фільм. Наше Та, кіно, та. так. Да. Ти був тоді вражений і не міг нічого сказати. Льоша також, та я також. І коли ти виходиш і відчуваєш це, ти ж не можеш сказати, тобі сподобалось кіно чи ні. Ти можеш сказати, воно справило на мене враження. Ось. Просто от є така міра оцінок. Іноді ми не можемо примінити міру оцінок, подобається чи не подобається від 1 до 10. І ось цей роман Кіона Кінга, багато його романів, вони, ну, можливо, не багато, а така саме така вижимка якісна його романів, ти не можеш сказати, подобається тобі чи ні. От відродження це таке. Але знаєш, сам Кінг про себе каже, що він ковбасний письменник, тобто такий бульварний, розумієш? Кількість, а не якість. Ну Якщо так. сам письменник сам про себе так каже, це багато про що каже, насправді. Ну, насправді так. А пише він багато, він дуже плодовитий письменник. Я не знаю, як можна так багато Я от єдине, писати. що я йому віддаю належне, я не розумію, попри те, Навіщо? що не то, що навіщо, але звідки взагалі. І як у нього появляється скільки ідей, тому що я його не читаю, звичайно, і я можу помилитися, але отак по відгуках, і час від часу ти як-не-як стикаєшся із ім'ям Кінга і чуєш якісь такі чи то вижимки із якогось чергового твору, там книги, чи просто якусь коротку оповідь, то от в мене складається враження, що він сам себе не повторює. Що немає такого, що ти читаєш дві книги, і вони написані, грубо кажучи, з одної кальки. От. Насправді він повторюється, але робить це іноді досить завуальовано, що ти можеш цього не побачити. Типу, Як саме казав, повторюється, а не робить пасхалки, так? він тебе обманює як письменник, Ну, грає з знаєш, ну, це тобою, але ти знаєш, ти не проти. Як казав класик, я сам обманував царя. Ага. Ясненько. А, давай перед одною фінальною річчю, яку я тобі як сюрприз підготував, я в тебе запитаюся, так як я представляв тебе як великого знавця кіно, маєш порекомендувати нашим глядачам
Давай. Я хотів сказати один фільм, але вирішив, давай три фільми. І поясню, чому три фільми, а не один. Тому що ти зараз назвеш один фільм, ти про нього коротко розповісти, що таке, аби зацікавити, грубо кажучи. А людина подумає, я цього жанру не хочу дивитися сьогодні ввечері. І ти би, тому я прошу тебе дати три фільми для того, аби був вибір на жанр. О. Але водночас я би тебе просив, ти трошки, ну, грубо кажучи, ти мій поводир, я сліпець, а ти мене водиш по світу кіно, тому ти, в принципі, більш-менш знаєш, що я вже бачив. О. Ну, в тому числі той аркуш із 200 фільмів, які ти мені складав. Тому давай щось таке, щоб я теж вразився, і мені було цікаво, якщо тобі це не складе. Насправді, останнім часом я подивився не так багато фільмів, вільного часу не так, щоб і багато. Але намагаюся дивитися те, що в мене, знаєш, в довгому ящику лежало, і треба подивитися. Один з тих фільмів, це має досить довгу назву, він називається «Як трусливий Роберт Форд вбив Джеса Джеймса». Ой, дуже щось чув таке, щось Я знайоме. тобі вже про нього розповідав. Це фільм про відомого грабіжника поїздів часів Дикого Заходу. Його грає Бред Піт і Джесі Джеймса. А Роберт Форд — це був хлопець, який хотів вступити до його банди, який треба розуміти, що Джесі Джеймс, він став легендою вже при житті. І про нього вже писали книжки, коли він жив. І Роберт Форд, він хотів вступити до його банди, зустрітися зі своїм героєм, зі своїм кумиром, ідеалом свого життя. Але досить часто таке відбувається, що наші очікування не здигаються з суровою реальністю. Це сталося в цьому фільмі. І нехай вас налякає спойлер в назві. Тому Фільм що він є зовсім в не про... самій, да, в самій назві фільму. Фільм зовсім не про це. Це досить таке медитативне кіно. Когось це може злякати, але це досить такий магічний фільм з просто шикарнішим саундтреком від Ніка Кейва. Це відомий австралійський співак. Він також написав саундтрек до «Гострих козирків». Я думаю, всі глядачі знають, що «Гострі козирки» — це на саундтрек дуже багатий серіал. Ну і не тільки на саундтреки, це взагалі І серіал, який необхідно подивитися точно у своєму житті, і можливо навіть не один раз. Нік Кейв навіть з'являється в камео в Роберті Форді. І операторська робота в фільмі просто неперевершена. Один із найкрутіших операторів наших часів, Роджер Дікінс, який знімав і цей Шоушенк Редемпшн. Він був оператором там. Із такого останнього, той, що біжить по лесу, друга частина, Оцей, так. що вийшов недавно ремейк, да? Ну, фільм може комусь не подобається, але операторська робота там дуже крута. Геніально, так. Мені не Так, сподобався фільм, але звід картинки відірватися нереально. і ще останній фільм, де він працював як головний оператор, це «1917». В кіно Ага, я був. його так і не глянув до сих пір. Так, там фільм знятий майже одним Одним дублем, дублем, по-моєму, там щось таке я чув. 6 чи 7 монтажних склеїв. Ну, вони є, але досить такі. Тобто оператор один з найкрутіших. І ось він приложив руку до Роберта Форда. Однозначно рекомендація, раджу. Фільм показує про те, що робить слава з людьми, які вже її досягли, і з тим людьми. Заздрість історія. Заздрість, так, в повному обсязі це показує. Добре, це був перший, другий. Після цього драматичного фільму хотілося порадити щось таке більш легеньке. Щось легеньке. Хай буде.
не знаю. Я от вчора передивився «Великий Лебовський», нехай люди передивляють класику. Я не знаю. Я вже четвертий раз передивився цей фільм і кайфую, як в перший. Розкажи в двох словах для тих, хто поняття не має, що це за фільм, типу, у своїй харизмі. Це абсурдна комедія про хлопця на ім'я Чувак, який для мене являється таким королем пофігізму. І фільм яскраво показує, що який б хіровіший день не був, навіть після дуже темної ночі настає світанок. Що до кожного, яке б лайно не трапилось в вашому житті, треба іноді до нього ставитися, як це роблять головний герой цього фільму. Чувак. Чувак. Добре, давай третій. Можливо, це буде якийсь мультик. Ну, це не побажання, щоб це був мультик, але я маю на увазі, щоб ти не обмежувався взагалі ні в чому. З мультиків я думаю, що навіть рекомендація моя буде такою. Подивіться фільм «Кароліна в стране жахів». Кароліна в країні жахів? Так. Чи в країні кошмарів. Там дуже крута анімація, це кукольна анімація, така скомпільована з комп'ютерною. Це дуже рідко таке роблять, насправді. Там душа в кожному кадрі цьому мультику. Про дітей та батьків таке, але в досить такому бертоновському коктейлі зроблена історія. Вона за Нілом Гейманом зроблена. Я пам'ятаю, що це теж не твій письменник. Але екранізації по Нілу Гейману зазвичай дуже якісні, і з цим Гейману пощастило набагато більше, ніж Стівену Кінгу. І «Кароліна в стране жахів» — дуже крутий фільм. Якщо навіть вам не сподобається його головна ідея, але анімацію ви точно... Це щось типу Андерсона «Острів собак» чи «Містер Фокс»? Схоже на Андерсона. То я маю на увазі по такому, що тобі навіть якщо не цікавий сюжет, що в принципі не може, мені здається, бути не цікавим, але за самою роботою технічною дивитися одне задоволення. З технічної точки зору це перфекціоністська робота. Якщо вам сподобається «Кароліна», можете потім подивитися наступний фільм від виробників цього мультику. Це «Кубо. Легенда о самураї». Ще раз повторив, бо я не зрозумів. «Кубо. Легенда про самурая». Ала Куб? «Кубо». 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 Так. Але в оригіналі, якщо не помиляюсь, він називається «Кубо та сім струн». Він грає там на якомусь музикальному інструменті струн. Я зрозумів. Теж з технічним. Про ту ж саму тему, але з іншої точки зору. Добре. Значить, підходимо до фіналочки. Це я тебе, щоб так не лякав, я з тобою хочу поговорити ще так вживу без камери, але вже так, щоб завершити наш одіозний випуск, я у тебе дуже попрошу включити свою актерочку на максимум. Не соромитися того, що це піде на камеру. Мені здається, це буде весело. Якщо щось тобі не сподобається, то скажеш мені просто, я цього не буду вставляти. Але я думаю, що має зайти. От, значить, так як наш канал стартував із розпакування Кіндера, я хочу розпакувати Кіндер. І не просто Кіндер, а Кіндер Максі. Ось такий от здоровезний він і так далі. Переключуся на секунду на свою камеру, щоб людям було краще видно. От такий от він. Треба назвати якогось цього чувака. Нехай це Лавкрафт в домовині не перевертається, але ми його назвемо Ктулху. От. І, значить, в чому пропозиція? Я буду розпаковувати Кіндер. Вітання гостя. Я буду розпаковувати Кіндер. Я буду це робити мовчки. А ти будеш коментувати із своєю всією харизмою і зі всією своєю акторською здібністю на максимальних нотах.
Зможеш Давай спробуємо. включитися таке? Давай спробуємо. Так. Щоб це було добре видно. Я отак опускаю камеру, давайте. І що ж? Починаємо. Добрий вечір, шановні друзі. Ми ведемо репортаж з місця подій. Сьогодні у нас розпаковка дуже несподіваного скарбу. Цей скарб живий, він має очі, він має зуби. Його тримає якийсь хлопець в одежі Пікачу. Я не знаю, що взагалі трапляється. Але давайте спробуємо пояснити, що взагалі відбувається. Це анбоксінг Кіндеру. Та не просто анбоксинг, а анбоксинг великого яйця по Лавкрафту діжку, як то кажуть. Несподівано яйце має чорний колір, це дуже несподівано для Кіндера. Останнім часом Кіндер змінювали колір свого яйця майже ніколи. Тому, як бачимо, кусок яйця відколовся, як надії. Глядачі побачите щось цікаве в цьому відосі, але все ж таки ще тут. Тому продовжуємо. Жовтого обкладника. Під тиском зовнішніх подій воно розкривається. Що ми бачимо? А бачимо ми пазл. Надіюся, що я ненавиджу пазли. Хто взагалі любить пазли? Це щось схоже на лавкрафтянське чи кінгівське, якісь очі та якийсь надрозум з іншої планети. Він хоче нам сказати, що він щасливий, що бажає дружби з нами, але насправді ні. Він хоче переробити наш розум. Що ж це може бути таке? Мозок. Я ж казав, мозок. Та не просто мозок. Мозок, який не хоче сприймати свою сутність. Бачите, деталі, вони не стикаються одна з іншим. Зараз ми бачимо класичний випадок, коли автор так і не спромігся прочитати інструкцію. Якщо ви являєтеся постійним підписником цього каналу, ви знаєте, що він ніколи не читає мануал. Він це не робив ні на високому замку, він це не робив ні під львівською ратушею. Я знаю, що я кажу, я дивився кожен відос. Так мені це, на це мені не платять. І як бачите, концепція такова, що є в нас жовта істота, і над нею є інші істоти. Тобто завжди є хтось над чимось. Типа фраза. Що сказав? Не подумав. Надіюся, це виріжуть при фінальному монтажі. І якийсь купол, якась решітка, грати, чи що це таке, це. Ми називаємо цю картину зона комфорту. Хай так і буде. Я навіть не знаю, що сказати про це. Я сам був здивований, розумієш, в країні нікого не можемо посадити, а тут навіть вже іграшки в клітках Тобто можна виходять на назвати людей. друга неофіційна назва «Весна прийде». Чудово, добре. Останнє, що я попробую, щоб ти вгадав, я буду пробувати шоколадку Кіндер на смак, звичайно, бо цього давно вже не було в прямому ефірі. А ти опишеш мені вираз обличчя, наскільки мені смачно. Сподівання знайти в смаку щось нове після вже хрін знає скільки спроб скуштувати Кіндер, але це той самий класичний шоколад Кіндер, який ви очікуєте побачити в цій обкладинці. Чорно-білий, смачний, солоденький. Як українська національна ідея. Гарно, на цій прекрасній ноті ми підсумуємо даний випуск. Я всім дуже дякую за увагу. Якщо вам сподобався такий жанр відео, якщо ви додивились до кінця і вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся на канал, це обов'язково, залишайте коментарі
і не забувайте ділитись з друзями. Насправді це дуже сильно допомагає у розвитку каналу. І якщо я півроку веду цей канал на скільки публіки, скільки вона зараз є, то я думаю, що і збільшенням руху на каналі це би мотивувало ще більше робити гарного, якісного контенту і придумувати щось нове. Я дякую нашому напівпрофесійному актору, читачу, письменнику, фільмокритику. Там, коротше, ще дуже багато заслуг, і не в останню чергу заслуженим інженером України із питання будови новобудов Сашку Плачкову. Ну, а я, маючи таку можливість, привітаю всіх глядачів з Днем захисників України та з Днем козацтва. Хай щастить!